На сході загинув військовий із Кіровоградщини. Масовий карантин через коронавірус запровадили урядовці та правоохоронці. Проводять слідство щодо зловживань екс-керівником Кіровоградгазу. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Загинув на сході військовий із Кіровоградщини. 33-річний молодший сержант Віктор Солтис, родом із села Володимирівка Петрівського району. На військову службу чоловіка призвали у липні 2018-го. У Віктора залишилися мати, сестра і донька. Попрощаються із чоловіком 13 березня. Вчора, 10 березня, близько 9:30, під час виконання бойових завдань в районі населеного пункту Піски Донецької області попав під обстріл і в результаті попадання боєприпасу в автомобіль отримав поранення несумісні із життям. За час війни із 2014 року на сході країни загинули 204 військових із Кіровоградщини. Ще одним військовим із Кіровоградщини нині опікуються дніпровські медики. 33-річний старшина Дмитро отримав поранення 8 березня. В авто з бійцями двічі потрапила протитанкова ракета. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив головний лікар Дніпровської обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. За його словами, Дмитро отримав поранення у груди, живіт, ліве плече, передпліччя, стегна. Також уламок пробив чоловіку око. Офтальмологи провели складну операцію. Наразі стан Дмитра задовільний, повідомили медики. Карантин через коронавірус запровадив Кабмін від завтрашнього дня і до 1 квітня. Попри те, що в Україні офіційно підтвердили тільки один випадок захворювання, урядовці вирішили перестрахуватися. Паралельно до 1 червня заборонили експорт товарів протиепідеміологічного призначення, а це медичні маски, рукавички, захисні костюми. Також Кабмін запропонував обмежити масові заходи за участю 200 і більше осіб. Проведення спортивних змагань можливе лише з дозволу міжнародних організацій. І то без глядачів. У обласному центрі філармонія уже скасувала заплановані до квітня концерти і вистави. Театр Кропивницького наразі відмінив тільки дитячі заходи. Чи запровадять карантин у навчальних закладах на Кіровоградщині, наразі невідомо. Посадовці чекають, коли надійде розпорядження Кабміну. Найімовірніше, рішення прийматимуть уже завтра. Тільки ми матимемо повний текст рішення уряду, ми відразу будемо реагувати. Наразі його немає в відкритому доступі. Ми не можемо сказати, чи це всіх стосується, чи це тільки шкіл стосується, чи стосується всіх, крім садочків. Майже 54 мільйони гривень назловживало екс-керівництво Кіровоградгазу впродовж 2017-2019 років. Про це вказує внутрішній аудит компанії. Однак остаточних результатів слідства ще немає. На підприємстві відбулася ревізія фінансово-господарської діяльності. Аудиторі зафіксували неправомірне нарахування колишнім керівництвом компанії собі премій до зарплат на майже 13 мільйонів гривень. Окрім цього, екс-посадовець Кіровоградгазу уклав без проведення торгів більше сотні угод, придбав неповірені лічильники газу та порушував платіжні регламенти, чим завдав компанії збитків на суму понад 41 мільйон гривень. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, ведеться досудове розслідування. Я підтверджую, що є два звернення до поліції і порушено два кримінальні провадження, але всі коментарі, я вважаю, мають надавати працівники поліції. Пістолет, револьвери, рушниці, гвинтівку. І це не весь арсенал зброї, яку 43-річний житель Новоукраїнки зберігав удома. Під час обшуку правоохоронці знайшли ще 70 набоїв різного калібру, майже сотню капсул, 4 затвори до рушниці, пускач ракетниці на базі гвинтівки Мосіна, ракетницю на базі гвинтівки Бердак і порох. За зберігання зброї раніше уже судимий чоловік може сісти за грати на 7 років. Прорвало наступного ж дня після того, як залатали водомережу по вулиці Рівненській у Кропивницькому. Вчора комунальники аварію ліквідували, встановили хомут, але сьогодні вода тече далі. Люди кажуть, пориви у цьому місці трапляються стабільно двічі на рік, а через те, що дорогу постійно розмиває, її не можуть відремонтувати. Водопостачання прилеглих будинків не припинили, але напір значно зменшився. От вчора вони справляли. А що ж вони справили? Нічого не справили. Приїжджали, і вони її перекрили. Вона наче перестала текти. А потім знову, мабуть, вночі, тому що зранку я вийшла, то вже текло отаке. Весь час, от саме на цьому місці.
отут рве, отут. Я не знаю чому. Ну, два рази на рік це однозначно рве у них отут воду і от таке от нещастя. Якраз на саме ці ділянки водопровід збудований ще в 70-х роках. Ну, він вже давно амортизований, тобто він підлягає заміні. Але, на жаль, із 800 кілометрів мереж, які в нас є на нашому балансі нашого підприємства, вже більше половини, більше як 60% амортизованих, тобто поміняти всі одночасно неможливо. Тому ми проводимо потічний ремонт, тобто вчора там був встановлений хамун, проведений потічний ремонт. Втомилися від Шевченка і вчать його, аби скласти зено. У цьому зізнаються і діти, це визнають і педагоги. Чому так склалося, обговорювали у Кропивницькому. Нині в Україні завершилися Шевченківські дні. На круглий стіл запросили учнів, учителів і викладачів Центрально-Українського державного педуніверситету. Усі разом шукали відповідь на питання, чи є оптимальним шкільний вибір поезії Шевченка та як цікаво його вивчати. Зійшлися на тому, аби змінити ситуацію дітям, слід давати більше свободи у висловлюванні думок, переформатувати навчальну програму й активніше використовувати сучасні технології у вивченні Кобзаря. Думки взагалі учнів щодо Шевченка, вони дуже неодноліні. Є ті, які щиро захоплюються, яким подобається Шевченко, є ті, які, ну, відверто його не люблять, але і ті у меншості. Десь більшість займає проміжну позицію. Ну, учимо, бо треба. Ну, учимо, бо зерно, програма. І ми Шевченка учимо довго. Це загальноукраїнська проблема, вона стосується інтелектуального, патріотичного рівня нашого молодого покоління, яке ми повинні виховувати на слові Шевченка. Його слово ж безсмертне. Такими були головні новини на сьогодні. Втім, ви не перемикайте. Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода на завтра. До побачення. Вітаю в ефірі прогноз погоди. У четвер, 12 березня, синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі місцями пройде невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 12 до 17 градусів вище нуля. Вночі від 3 до 8 градусів із позначкою «плюс». По місту вдень очікуйте від 14 до 16 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. На територію України насувається циклон Джизела, тож приготуйтесь, вихідними похолодає, навіть до морозу. Тому поки що гріємося і готуємо на суботу-неділю теплі шкарпетки з веселими візерунками. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».